Ангела Меркель побувала у Києві вперше з 2014 року. Одразу після заяви про те, що йде з політики. І це станеться у наступні 3 роки. Так, справді, епоха Меркель закінчується, але поки що саме вона – головний політик Європи. Її візит тривав лише один день, але був таким насиченим. Перемовини з президентом, прем'єром, представниками політичних сил у Верховній Раді, зустріч зі студентами. Примітно, що саме в день візиту Меркель до Києва в Москві вирішили оприлюднити свій санкційний список проти українців. Чи намагалися збити медійний ефект від Меркель? Можливо, але все ж саме її візит став головною темою в Україні цього тижня. Про що говорили з канцлеркою, давайте подивимось. Канцлер Німеччини та найвпливовіший політик Європи Ангела Меркель один день в Україні. Вітаю в Україні! Найперше у програмі візиту – зустрічі з українським президентом. Тем для перемовин дуже багато. Війна на Донбасі, миротворці, мінські домовленості та санкції проти Росії. Україна виконує свої обов'язки і Німеччина буде на боці України. Зараз в нас немає стабільного перемир'я. На жаль, мінських домовленостей не дотримуються. Якщо щось і відбувається, то по міліметру вперед. А час від часу стається і відхід назад. Тому Німеччина виступатиме за продовження санкцій. Я навів нові незаперечні докази російських злочинних дій проти України, передав відповідні документи. Водночас я підтвердив відданість України мінським домовленостям і готовність України виконувати ті зобов'язання, де треба забезпечити безпековий компонент мінських домовленостей для того, щоб переходити до політичного компоненту. І від війни до її наслідків. Про гуманітарну ситуацію на Сході Меркель говорить з президентом, а вже пізніше – з прем'єром. В плані гуманітарної допомоги ми найбільший донор. Нам вдалося пом'якшити наслідки жахливого конфлікту. Наприклад, через гуманітарне розмінування в 2014 році. Бундесвер лікує понад 110 поранених солдатів. Ми будемо це робити і надалі. Меркель чітко дає зрозуміти, що у пріоритеті для неї мирне майбутнє України. Відновлення доріг та будинків на Сході, будівництво житла і навіть навчання української молоді. На це Німеччина дає понад 85 мільйонів євро. Економіка України дає дуже важливий сигнал щодо відновлення, але ми розуміємо, що нам потрібно швидше зростати для того, щоб економіка стала більш сильною. Дуже важливо відзначити, що на цьому шляху німецький бізнес – все активніше приходить працювати в Україну. Візит Ангели Меркель дуже насичений, розписаний буквально похвилинно. Зустріч за зустрічю, наступна – у парламенті. Переговори зі спікером та лідерами фракцій. Потім університет Шевченка і київські студенти. Якби ви були прем'єр-міністром України, які 3 найважливіші реформи ви б запровадили? Важливо запроваджувати правильні і болісні реформи. Перша реформа – це боротьба з корупцією. Друге – не все можна в країні вирішувати з Києва. Україна – це величезна країна. Необхідно передати відповідальність мерам, громадам і також дати можливість збирати податки, щоб була конкуренція між регіонами. Майбутні політологи, юристи і перекладачі – вони не боялися ставити питання, яких уникають політики. Про те, як швидше повернути Донецьк та Луганськ, питає студент з Донбасу. Досягти перемир'я насамперед, потім підготувати вільні, розумні місцеві вибори за допомогою спостерігачів ОБСЄ. Усі партії мають брати участь, а голосувати повинні всі мешканці Донбасу. Головна мета – щоб Україна отримала доступ на всю свою територію до кордону з Росією. Наостанок – порада від Меркель. Не звинувачувати інших у тому, що відбувається в Україні. І брати ситуацію в свої руки. Наталя Шумакова, Ліна Зеленська, Андрій Ярковий. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».